Слава Україні, пані та панове! Одна зі стрижнових подій цього тижня це сесія ООН, якщо не брати до уваги ще однієї надважливої події, а саме суду ООН в ГАЗі, але це окрема тема. І виступ президента України Зеленського, а також все те, що відбувалося за межами публічних виступів, які ми можемо відчитати навіть з зовнішнього вигляду. Фігурантів і учасників Організації Об'єднаних Націй я би хотіла зупинитися дуже стисло на основних посилах від президента України Зеленського, і ви зможете порівняти їх із основними посилами від Байдена, які я аналізувала у попередньому відео, тому що мова значною мірою розкриває. Внутрішні наші бажання, хоч часом з допомогою мови можна і всі ці бажання свої прикрити і прикрити правду. Отже, що стосується Зеленського, перше абсолютно слушний посил. Зеленський каже, що Україна віддала свій третій за величиною ядерний арсенал. Тоді світ вирішив, що Росія має стати хранителем цієї сили. А далі йде дуже важлива річ. Але історія демонструє, що саме Росія найбільше заслуговувала на ядерне роззброєння ще в 1990-х роках. І Росія заслуговує на це зараз. Терористи абсолютно правильно не мають права володіти ядерною зброєю. Не мають права. Все правильно сказано? Так, все правильно сказано. А скажіть, будь ласка, яка політична сила системно закликала до того, аби. Україна відновила статус своєї ядерної держави, принаймні заявила про це публічно. І яка країна постійно, яка політична сила в Україні постійно наголошувала на тому, що найбільша загроза для світу це Московія, яка отримала у спадок український ядерний потенціал? Пам'ятаєте цю політичну силу? Може напишете в своїх коментарях. Я буду вам дуже вдячна. І саме ця політична сила в червні здається 2014 року, якщо я не по, не помилилася. Навіть у парламенті зареєструвала постанову про наміри відновлення в Україні статусу держави з ядерним потенціалом. І минуло скільки років зараз? Який це рік? 2023. тисячі Минуло майже 10 років відтоді, коли ми про це дуже наполегливо заявляли. Нас тоді не чули. Нас вважали за божевільних, нас називали маргіналами. Про нас сказали, що ми розпалюємо міжнаціональну ворожнечу. Про нас сказали, що ми працюємо на Москву таким чином. І ось що ми чуємо: ми чуємо, що на основній трибуні світу, на трибуні Організації Об'єднаних Націй, президент України заявляє ті посили, які ми озвучили ще майже 10 років тому, і конвертували їх у відповідну постанову. Яку, звісно, не було допущено не лише до голосування в Верховній Залі, у Верховній Раді, не допущено було навіть до розгляду на профільному комітеті. І ось тепер за це платимо своїм життям. Далі. Але насправді неядерна зброя зараз найстрашніша. Ось тут президент використовує дуже класний риторичний прийом. Бо що може бути страшнішого? Ніж ядерна зброя в умах пересічної людини чи пересічної, назву власне так. Тобто це те, чим лякають всіх. І це те, що нещодавно в паніці і в страхові озвучив навіть президент Фінляндії. Я думаю, ви з цього були дуже здивовані, о -о ображені, і це викликало справедливе категоричне несприйняття. Але дуже цікаво, що. Е Ті, які писали промову Зеленському, знайшли надзвичайно класний прийом, аби протиставити ядерній зброї щось набагато страшніше. І я думаю, що ці люди, які сиділи в залі і слухали його промову англійською мовою, реально були заінтерговані, навіть якщо вони абсолютно байдужі до України, то їх точно зацікавило те, що ж може бути страшніше за ядерну зброю. Бо, як ми знаємо, НАТО. У трактуванні агресії Росії щодо України стримує власне те, що Московія може застосувати ядерну зброю, тому не дає нам зброї належної. Що ж це таке? У розумінні Зеленського і тих, які писали йому цю промову, страшніше за ядерну зброю. Перше, це їжа. Це їжа. Спочатку повномасштабної війни українські порти на Чорному та Азовському морях заблоковані Росією. Прекрасно. Зараз наші порти на Дунаї залишаються мішенню ракет і безпілотників. І це очевидна спроба Росії використати дефіцит зерна, дефіцит їжі на світовому ринку. Як зброю в обмін на визнання деяких, якщо не всіх, захоплених нею територій. Гарний прийом через голод в світі побільшити свої території українськими територіями. Росія використовує ціни на продовольство як зброю. І зброя знову, натомість зброя знову перетворилася на їжу, коли. Почала працювати чорноморська так звана зернова ініціатива за програмою зерно з України, і на цьому тлі блокування Польщею наших СГ-продуктів в їхній країні свідчить про те, як прекрасно ця країна під час страшної дикої війни стає на бік Московії. Далі ми запустили тимчасовий морський експортний коридор із наших портів. Дуже важливо, і ми наполегливо працюємо над збереженням сухопутних маршрутів для експорту зерна. А далі йде дуже важлива цитата, яка збурила черговий скандал між Україною і Польщею. Ось як звучить ця цитата, через яку нещодавно посла у Польщі, посла України в Польщі викликано відповідними органами на килим у Польській Республіці. І тривожно бачити, як дехто в Польщі, деякі наші друзі в Європі. Розігрують солідарність у політичному театрі, роблячи із зерна трилер. Може здатися, що вони грають власну роль, але насправді вони допомагають підготувати сцену для московського актора. Ну, як бачите, дуже образно і дуже влучно. Влучно аж так, що поляки зреагували на це найгостріше, викликали нашого посла, аби він пояснював цю думку Зеленського, що тут пояснювати. А що не так? Правди не можете втримати в руках? Сказав все правильно. Тобто поляки стали на бік ворога. Ворог не дає вивезти наше зерно, і поляки не не дають свого ринку, аби ми з огляду на відповідні квоти і з огляду на рішення Європейської комісії продавали продукції рівно стільки, щоб це нас не шкодило польському ринку. Тому що ні Польща, ні Словаччина, ні Угорщина не довели європейській комісії, що наші товари обвалюють їхній ринок. Ну вони просто напевно налякалися нашої економічної сили і потуги. Напевно, налякалися того, що урожай того року країни, яка воює, більший ніж урожай минулого року. Уявляєте? Країни, в якої заміновані поля, країни, де вбивають на кожному кроці, країни, де в будь-яку хату може влетіти ракета, і вбити ця країна збирає більший врожай під час війни. Тому інші країни починають цей врожай блокувати. І не тільки Московія. Чи неправда сказав про це Зеленський? Правду сказав. Далі ще що стало зброєю? Друге енергія як зброя. Світ неодноразово був свідком того, як Росія використовувала енергію як зброю. Що це за енергія як зброя? Ну, звісно, що нафта плюс газ. Пам'ятаєте, газопровід в обхід України? Два, три, чи як він там називається. Це був основний елемент впокорення України завдяки політиці Німеччини і політиці Франції. Але Зеленський наголошує на іншому. Зараз загроза ще більша, тому що Росія перетворює ядерну енергетику на зброю. Вона не лише поширює свої ненадійні технології будівництва атомних електростанцій, а й перетворює електростанцію на справжні брудні бомби. Тобто Росія перетворює електростанції, і зокрема Запорізьку електростанцію в Україні, на атомну бомбу. Гарний прийом, гарний. То як реагує на цей світ? Він стурбований. Як реагує на це магате? Він стурбований. Як реагує на цей світ? Ухвалює санкції у царині ядерної енергетики? Ні, жодного слова про санкції в ядерній енергетиці. Отже, ядерну енергетику Росія перетворила на зброю. Перед тою зброєю атомна бомба меркне. Чи тьменіє. Третій приклад діти. Третій приклад діти. Навіть діти стали зброєю вперше в історії світу. Хіба ми щось не знаємо? Можливо, це якийсь доісторичний період, коли викрадають дітей. Але дітей не просто викрадають. З дітей роблять яничарів. І не просто яничарів. В голови дітей вкладають страшну ненависть до України. І якщо за якийсь час ми тих дітей повернемо в Україну, то кого ми в Україну повернемо? Дітей з абсолютно окупованим мозком, з якими нам треба буде працювати роки і роки? Не випадково, міністр просвіщення Російської Федерації заявив, що ця війна це війна за є, покоління. Так, так, за будущею покоління. Тобто Московія завжди у цьому сенсі будувала свої далекосяжні стратегічні плани. Натомість ми тих стратегічних далекосяжних планів не будували ніколи. Ми жили тим, тим днем, а що би то ще таке вкрасти в держави? А як би то, Москові Московитам продатися за їхню нафту, за їхній газ, ну і за їхню ядерну енергетику? І ось ми платимо тепер найвищу ціну. Чим ні, не чим. Ми платимо найдорожчим, майбутнім, тобто своїми дітьми. Діти стали зброєю. Правильний посил зробив Зеленський? Правильний. Я не голосувала за цього президента. Але я просто об'єктивно оцінюю те, що він там говорить, і що він буде діяти далі. І які будуть наслідки після цього його дуже важливого слова. Отже, третій приклад це діти, цих дітей у Росії вчать. Ненавидіти Україну, розривають усі зв'язки з їхніми сім'ями. Як це називається? Це називається геноцид. Коли ненависть стає зброєю проти одного народу, вона ніколи не зупиняється на досягнутому. І тут Зеленський наводить приклади окупації інших країн. Частину території Молдови окуповано? Окуповано. Грузія частину окупована, окупована, Сирію перетворено на руїни. Перетворено, вперше застосовано хімічну зброю. Застосовано? Застосовано. Далі Білорусь поглинута, Чечня знищена. Ми кожного дня з вас чекаємо, поки на концерт до Кобзона відправиться одна, ну, одне тіло, яке представляло тривалий час Чечню. Отже. На зброю перетворено так само і клімат, каже Зеленський. Тут це вже менш метафорично подано, але все-таки подано і дуже важливо. І е, далі був його виступ вже на, на Радбезі. І ось з Радбезу ми можемо висновувати такі основні три посили: що ця організація Об'єднаних Націй, і, зокрема, Радбез, не може розв'язати питання миру. На нашій планеті і не може розв'язати питання покарання агресора. Таким способом, Радбез зайшов в абсолютно глухий кут. І зайшов він в глухий кут через вето Російської Федерації і через те, що Росія абсолютно незаконно посідає своє місце члена Радбезу. Отже, завдання вивезти Росію із Радбезу порушено, мені здається, що. Не порушено, але порушено питання про реформування Радбезу, і це реформування Радбезу, посил про реформування від Радбезу іде вже не лише від Зеленського, а йде від Сполучених Штатів Америки, а також і від Франції. Якщо Америка цю реформу бачить через заведення у Раду безпеки ще додаткових країн на зразок Німеччини. Японії, можливо, Бразилії пар і ще якоїсь держави, то Зеленський наголошує на тому, що вето, яке ухвалює Радбес, має долатися двома третинами голосів на Генеральній асамблеї ООН. Наразі сесія триває. Побачимо, яке буде остаточне рішення, але можу констатувати: якщо ми... Ясно і чітко мислимо, то ми ясно і чітко діємо. І один із основних посилів, який зробив Зеленський, звучить так, що великі держави не мають вирішувати долі України за зачиненими держав, за зачиненими дверима, тому що Україна не припинить своєї боротьби, бо на карту нашого життя. Поставлено саме наше життя, і це не тавтологія. У нас нема вибору жодного між життям і смертю. І дай Боже, аби ця генеральна сесія ООН стала поворотним пунктом у світобудові. А нам з вами набиратися сили, розуміти, що воюємо ми на довгу дистанцію, усвідомлювати, що ми в центрі зміни світобудови. І усвідомлювати, що винятково від нашої перемоги залежить те, наскільки розвиватиметься світ справедливо, і наскільки ми з вами будемо жити в успішній, щасливій країні, не озираючись нарешті на рішення інших держав і на залежність від інших держав. Слава нації!